Тернопільщина. Край, який зачаровує і обдаровує незбагненним, неочікуваним, неймовірним. Туристична галузь – важливий чинник розвитку економіки і соціальної сфери Тернопільщини. В'їзний та внутрішній туризм, екскурсійна діяльність сприяє підвищенню якості життя, створенню додаткових робочих місць і наповненню бюджету. Тернопільщина має один з найвищих серед регіонів України показників щодо туристичного потенціалу. Друге місце після Криму за потенціалом об'єктів культурної спадщини. Наявність третини всіх українських замків і палаців та п'яте місце щодо пам'яток природи, насамперед найдовших в Європі гіпсових печер і водоспадів. Відтак це дає унікальні можливості для потужного розвитку туристичної індустрії. Тому головне завдання управління з питань туризму та курортів обласної державної адміністрації – об'єднати помисли науковців, туроператорів, представників влади і громадськості задля допомоги громадам у розвитку туристичної сфери. Тернопільщина впевнено повинна перетворитися в центр туризму європейського рівня. В області відроджуються пам'ятки архітектури, історії, культури, що разом формує неповторну ауру. Але основні здобутки ще попереду, зазначає голова Тернопільської обласної державної адміністрації Валентин Хоптян. Саме тому обласна влада одним із своїх пріоритетних завдань вважає подальший розвиток туристичної галузі, яка принесе Тернопільщині славу світового туристичного центру і значні надходження до обласного бюджету. Сьогодні на Тернопільщині розвивається кілька видів туризму, серед яких поширеними є пішохідний, водний, оздоровчий, сільський, зелений, культурно-пізнавальний, паломницький. Великий сегмент обслуговування припадає на екскурсійну діяльність. Так, порівнюючи з минулим роком, кількість екскурсантів, які приїхали на Тернопільщину, збільшилась на 7%. Протягом року, завдячуючи підтримці влади, в області відбулося чимало заходів, що привертали увагу туристів до нашого краю, стимулювали активність туристичних підприємств і пропагували привабливість краю. Це різноманітні фестивалі, круглі столи, семінари, конференції, прес-тури. Управління розробило проект програми розвитку туризму в Тернопільській області на 2013-2015 роки. Документ пройшов обговорення на громадському слуханні за участі представників бізнесу, громадських молодіжних організацій, які займаються активними видами туризму, вищих навчальних закладів, які готують спеціалістів для туристичної галузі, структурних підрозділів облдержадміністрації, Тернопільської обласної та міської рад. Проект програми розвитку туризму в Тернопільській області на 2013-2015 роки внесено на розгляд сесії Тернопільської обласної ради. В області проведено ювілейну п'яту західноукраїнську туристичну виставку-фестиваль, у якій взяла участь рекордна кількість учасників. На виставці можна було ознайомитись з туристичним потенціалом та народними традиціями Тернопільщини, а також інших 12 регіонів України. Учасниками туристичної виставки-фестивалю були представники туристичної галузі зарубіжних країн – Польщі, Придністров'я, Іспанії, Болгарії. Окремим заходом п'ятої західноукраїнської туристичної виставки фестивалю стало перебування в області делегації Польсько-Української туристичної палати. Члени делегації обмінялися інформацією, познайомилися з напрацюванням туроператорів та їхніми пропозиціями в області, ознайомилися з туристичними об'єктами та інфраструктурою Тернопільщини. В рамках виставки відбувся кулінарний фестиваль «Традиційна кухня Галичини, Волині, Поділля», фестиваль гончарства та ковальства, а також фестиваль народної творчості. Область представлена на міжнародних і регіональних туристичних виставкових заходах. Серед численних об'єктів туризму на Тернопільщині, безумовно, перше місце займає Дністровський каньйон – найдовший каньйон в Україні та один з найбільших у Європі. Тут діє національний природний парк під одноіменною назвою, в якому є усі умови для ефективного розвитку туризму і відпочинку. Управління спільно з Національним парком привернуло увагу щодо стану та використання рекреаційних ресурсів в межах Національного природного парку «Дністровський каньйон» в галузі туризму. Тернопілля – край благословенний, край священний. На цій землі численні монастирі, церкви, костели, каплиці. Тому тут активно розвивається паломницький туризм. Християни з усього світу їдуть сюди, щоб відвідати Зарваницю. Велична Свято-Успенська Почаївська лавра – одна з найбільших святинь православ'я, також знаходиться на території області. За активної підтримки влади здійснювали заходи для вирішення актуальних питань, що стосуються релігійного туризму, використання об'єктів сакрального туризму з пізнавальною метою, а також розбудови туристичної інфраструктури для паломників.
У рамках налагодження міжнародного співробітництва у Збаразькому замку проведено виїзне засідання Комітету Верховної Ради України з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму за участю депутатів Комісії фізичної культури, спорту та туризму Сейму Республіки Польщі на тему «Використання та захист об'єктів культурної спадщини України та Польщі з туристичною метою», під час якого було обговорено актуальні питання збереження архітектурних пам'яток і їх перетворення на об'єкти туристичної інфраструктури. Депутати Комітету Верховної Ради України та Сейму Республіки Польщі ознайомилися з туристичними об'єктами та інфраструктурою області. За участю заступника голови Державного агентства України з питань туризму та курортів, представників влади, бізнесу, науковців та громадськості області обговорено проблеми та перспективи розвитку внутрішнього туризму на теренах Тернопільщини. Презентуючи туристичну привабливість Тернопільщини, організовано прес-тури для представників всеукраїнських та регіональних електронних і друкованих ЗМІ та інфотури для представників бізнесу та структурних підрозділів з питань туризму та курортів облдержадміністрації. Загалом майже 40 представників різних видань відвідали туристичні об'єкти області та підготували матеріали про наш край. В циклі передач «Відкрий для себе Україну» за сприяння управління з питань туризму та курортів перший національний канал репрезентував фільм «Тернопільщина туристична» на всесвітніх каналах. В області реалізуються інвестиційні проекти з розбудови туристично-рекреаційної інфраструктури. Туристична галузь Тернопільщини була представлена на міжнародній бізнес-конференції «Ukraine and Partners». Під час презентації розвиток сфери туризму та курортів України, привабливий напрям для інвестицій та державно-приватного партнерства, презентовано інвестиційний проект з розвитку туристично-оздоровчої інфраструктури Гусятинського району. Ведеться робота із розробки туристичних маршрутів і продуктів. Національний заповідник «Замки Тернопілля» разом з містами та музеями-заповідниками Волинської, Рівненської обласних і Хотинської районної державних адміністрацій бере участь у створенні спільного туристичного продукту «Шлях Гедиміновичів», а також його просуванні на національному та європейському туристичних ринках. Замки Тернопілля оживають, запрошують туристів на різноманітні дійства. Подібна робота в області ведеться національним заповідником «Замки Тернопілля», державними історико-архітектурними заповідниками у Кременці, Бережанах, Збаражі, Теребовлі, Вишнівці. Для підтримки культурно-пізнавального туризму влада сприяла в організації і проведенні різноманітних фестивалів. Вже декілька років поспіль в нашій області проходить всеукраїнський фестиваль сільської молоді «Купальська феєрія», у якому поєдналися прадавні народні традиції та сучасне мистецтво. Варто відзначити також проведення кулінарного фестивалю «Коробфест», всеукраїнського фестивалю лемківської культури «Дзвони Лемківщини», всеукраїнського фольклорно-мистецького свята в Борщівському краї «Цвітуть вишиванки» та фестивалю «Борщу борщів», міжобласного мистецько-краєзнавчого фестивалю «Братина». Фестиваль Бережанського замку за підсумками 2012 року став переможцем першого національного рейтингу подій, важливих для розвитку української туристичної індустрії і формування позитивного іміджу України. Для підтримання у належному стані об'єктів туристичного показу спільно з громадськими організаціями та органами місцевого самоврядування впродовж літа було проведено акцію «Екотолока» по очищенню від сміття та покращенню благоустрою туристичних об'єктів краю. Метою «Екотолоки» стало привернення уваги громадськості до стану туристичних об'єктів області. Також у краї до послуг туристів чимало садиб сільського зеленого туризму. Для популяризації цього виду діяльності на Тернопіллі влада спільно з обласним та районними центрами зайнятості проводять семінари, мета яких – створення нових робочих місць та можливість отримання доходів від туризму місцевими жителями. За сприяння влади надруковано чимало рекламно-інформаційної продукції про туристичні перлини краю. Це рекламно-презентаційний фільм «Ласкаво просимо на Тернопілля», різноманітні друковані видання, путівники, календарі. Налагоджено тісну співпрацю із навчальними закладами області, які готують фахівців для туристичної галузі. Підписано угоду про співпрацю із Тернопільським національним педагогічним університетом імені Гнатюка та Тернопільським національним економічним університетом. Проводиться чимало спільних заходів, мета яких – сприяти всесторонній якісній підготовці молодих фахівців в галузі туризму. В рамках співпраці студенти вузів проходили стажування в управлінні з питань туризму та курортів Тернопільської облдержадміністрації. В Тернопільському національному економічному університеті відбувся форум «Розвиток міжнародного туризму на Тернопільщині».
Управління з питань туризму та курортів облдержадміністрації не залишає без належної уваги людей з обмеженими фізичними можливостями. Тому і звернулося до суб'єктів туристичного бізнесу з проханням звернути увагу на розвиток туризму для людей з обмеженими фізичними можливостями. Підписано угоду про співпрацю з обласним фондом інвалідів з метою розвитку соціального туризму для малозабезпечених категорій населення та осіб з обмеженими можливостями. Приділяється значна увага налагодженню співпраці з усіма, хто сприяє розвитку туристичної галузі краю. А це органи місцевого самоврядування, громадськість, представники туристичного бізнесу, засоби масової інформації. Адже тільки спільними зусиллями ми можемо досягти високого рівня розвитку туристичної галузі області та перетворити Тернопільщину на сучасний туристичний центр. Треба багато і наполегливо працювати, аби туризм набув більшого динамізму у своєму розвитку, став взаємовигідним для туристів, туристичної індустрії і для області та держави. Наш неповторний край вартий того, щоб відкрити перед світом свої унікальні природні багатства, самобутність своєї історії, культури, народних звичаїв і традицій, зазначив голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян.